Вийшов із психлікарні і кинув гранату біля сільського магазину. На Волині судять 30-річного військового, який спочатку напився, а потім після конфлікту із односельчанином кинув тому під ноги гранату. Відбувалося уж це увечері біля продуктового магазину, і на момент події на подвір'ї крамниці було зо два десятки людей. Граната бойова і димом не вибухнула. Тепер чоловік за ґратами. Цей чоловік має російське коріння, але більше 30 років проживає в Україні в селі Коршів. Того вечора, коли стався інцидент, повертався з дня народження і по дорозі вирішив досвяткувати у сільському магазині під назвою Оксана. На той час там був і винуватець усіх подій, теж на підпитку. Поміж ним і військовим виник конфлікт. Чому? Зараз достеменно жоден з них пояснити не може. Потерпілий припускає – через російську мову. Слово за слово. Щось ми особливо не сперечалися. Він вдарив мене, а я його у відповідь вдарив. Напевно, йому не сподобалось, як я розмовляв російською. Чую голос. Хтось крикнув «граната». Мене Сергій вивів на дорогу, я взяв велосипед і пішов додому. Потерпілий зі свідком у селі не пересікалися, адже молодий чоловік у Коршеві в взятях кілька років. Має малолітню дитину. Я навіть не знав, чий він зять. А вже як свідчення давали, я взнав, чий він зять. Я вже взнав, чий він зять. Каже, тої гранати, яку кинули, і не бачив. Мовляв, щось покотилося, та й усе. Ні, я на то уваги не звертав. Як додому прийшов, я не знаю. Я з дня народження їхав. Поліцію ви зустрічали тоді вечором чи ні? Поліція там, була. А де ви бачили поліцію? Біля дому. Для кого? Біля свого дому. Біля вашого? Так. Да. Вони хотіли мене допитати. Але що ж допитувати, коли ледве на ногах стояв? Про той злощасний вечір військовий пам'ятає уривками. Про те, де узяв гранату, каже, відправив боєприпас поштою з частини разом з військовими речами. Вину свою визнаю, що отримував вибухові боєприпаси вдома. Про остине я не можу нічого сказати, тому що перебував в стані в лакованому спині, в стані альфуєч, як це називається, я не можу це сформулювати. Що пішло не так під час застілля у магазині, теж не пригадує. Так як і те, що по дорозі погрожував гранатою ще одному односельцю. Цей епізод з його пам'яті вивітрився взагалі. Привіт, кажу, Тарасу. Він одразу мене за шию і гранату під горло, праву руку на кульцо. Не рипайся, бо зараз злетиш. Кажу, чого? Ти на що мене бив? Барі. Кажу, Тарас, ти що, дебіл, так і казав. Я кажу, що сьогодні в барі не був, я в цілий день брав. Тут був. Ну не знаю. Я воював, я вас захищав, а ви мене б'єте. Зараз злодити. Кажу, ну якщо я злочу, мені вже 60 років, а тобі кажу, що тільки починаю жити, дитину ти кажу, зробив, хто її буде гріти. Тарас Сергійович, скажіть, де ви взяли цю бойову гранату F1, як вона потрапила до вас, до місця проживання? Після чого, коли я приїхав додому, мені потрібен був лейкопластир замінити пов'язку. Потрібно було замінити пов'язку, не було вдома лейкопластира, я згадав, що в мене є аптечка. Коли я заглянув в аптечку військову, я там побачив гранату F1. Не звертався до органів працівників поліції і так далі, тому що повинен був повернутися назад в бойові дії. Цікаво, як ведеться облік гранат у військовій частині, що так просто їх можна прихопити зі собою додому. Немало важливий факт, що військовий лікувався у обласній психіатричній лікарні. В медичному закладі нам пояснюють, повернення військових на службу, які перебували на лікування у психлікарні – це звична практика. По завершенню лікування такі пацієнти або виписуються до військової частини, це переважна більшість,
Частина проходить військово-лікарську комісію, яка створена у нас в лікарні. І вже за результатами огляду військово-лікарської комісії встановлюється вже подальша доля пацієнта. Або він визнається придатним, або обмежено придатним, або непридатним. За словами Людмили Юрко, зараз дуже багато звернень від військових саме до психіатричних лікарень. Тарас Хомелюк, якого судять, здається, навіть не розуміє, чим для нього може обернутися витівка з гранатою. Вона була бойовою і дивом не здетонувала. Інкриміновано вам умисні протиправні дії частини першої статті 263 Кримінального кодексу України, незаконне зберігання та носіння бойових припасів без передбаченого дозволу, а також частина 2 статті 15 пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, закінчений замах на умисне вбивство двох людей. І частина 1 статті 129 – це погроза вбивства за тих обставин, що оголошені прокурором. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.